На телеканалі ЮА Рівне час новин. В ефірі інформаційна програма «День» у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Вже цієї суботи абітурієнти Рівненщини складатимуть пробне ЗНО з української мови. В області таке оцінювання буде проводитися на базі 32 пунктів. Рівнерада ухвалила етичний кодекс депутатів, втім жодних покарань за його порушення він не передбачає. Наслідків то немає, що ви так боїтесь? Органічні ягоди з Рівненщини хочуть імпортувати у Європу. Вирощувати екологічно чисту продукцію будуть за підтримки Євросоюзу. Це перша така програма в Україні. Вона така, коли транскордонна програма, де немає країни члена Євросоюзу. Дебютна виставка. Рівнянка Наталія Брічук презентувала півсотні робіт, виконаних у різних стилях. Графічні роботи, які займають 3-4 хвилини. На Рівненщині стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Вже цієї суботи, 24 березня, пройде пробне тестування з української мови та літератури. В області працюватиме 32 пункти, де зареєстровані учасники зможуть перевірити свої знання. Про що ж потрібно пам'ятати абітурієнтам, аби не провалити генеральну репетицію? Та що робити тим, кому відмовили в реєстрації на основну сесію ЗНО? Дивіться далі в сюжеті. Перевірити знання, підготуватися психологічно та правильно розрахувати час – це головні завдання пробного ЗНО. Всю суботу абітурієнти здаватимуть українську мову та літературу, в наступну, тобто 31 березня, всі інші предмети. В області таке оцінювання буде проводитися на базі 32 пунктів. Для проходження пробного оцінювання з нашої області зареєстровано 5600 осіб. Для пропуску в пункт пробного ЗНО учасник повинен пред'явити паспорт або свідоцтво про народження та запрошення перепустку. Щодо основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання, то реєстрація на неї вже завершена. Водночас у тих, кому відмовили в участі в ЗНО, є шанс скласти тести. У Рівненській області 12 339 осіб зареєстровано, але є люди, яким відмовлено в реєстрації чи анульовано, і їх понад 100, то ці люди повинні виправити ті помилки, які вони подали при поданні реєстраційних документів, і до 2 квітня перереєструватися. Серед типових помилок – невідповідність фотографії та відсутність необхідних документів. Стартує основна сесія ЗНО 22 травня. В цей день абітурієнти здаватимуть математику. Особливістю цьогорічного ЗНО будуть тести з іноземної мови. Їх відтепер прийматимуть у формі аудіювання. Учасник має прослухати звуковий фрагмент та виконати відповідне завдання. Для цього на пунктах тестування встановлять спеціальну техніку. На даний час такі аудиторії готові у Сарнах і в місті Рівному, тобто там, де визначені пункти, на базі яких буде здійснюватися ЗНО із іноземних мов. Нам на область державного бюджету ми отримали 350 тисяч для придбання звуковідтворюючих пристроїв. На сьогоднішній день ці кошти вже знаходяться і в Рівному, і в Сарнах, і за них вже здійснюється придбання обладнання. Без перешкод, запевняє Святослав Сидорук, зможуть здати на Рівненщині ЗНО і абітурієнти з інвалідністю. У тих, в кого є вади опорно-рухового апарату, тести будуть проходити на базі 11 та 12 рівненських шкіл. Учасників з вадами слуху забезпечать сурдоперекладачем. Тим, у кого є проблеми із зором, видаватимуть тести, надруковані великим шрифтом. Також вони матимуть додаткові 30 хвилин. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Депутати Рівнеради не хочуть обмежувати свої слова та дії в інтернеті, а у депутатській діяльності хочуть слугувати не лише державним, а й національним інтересам, керуватися не лише сімейними, а й християнськими цінностями. Такі зміни вони внесли до затвердженого сьогодні на сесії Кодексу етики депутата Рівнеради. Детальніше про голосування за кодекс та яка відповідальність чекає за його порушення у наступному сюжеті. Ініціатори прийняття етичного кодексу розповідають, що не вигадували чогось нового. Просто він об'єднав низку правових та етичних норм. Це зібрано в один документ декілька законів і нормативних документів, які і так нам з вами потрібно виконувати. Але цей документ дає нам момент зручності, дає нам момент якоїсь логіки. Ну і саме важливо, що це документ, який дає
посил і нам, і нашій громаді, тобто місту Рівному, що ми з вами будемо працювати і працюємо в рамках певної етики. Під час обговорення найбільший коректив привнесли представники «Свободи». Зокрема, на їх думку, депутат має служити не лише інтересам держави та громади, а й національним. Пункт 5.2. Публічна поведінка. Утримуватись від дій, які можуть зашкодити позитивному іміджу Рівненської міської ради. Крапка. Прибрати слова та її виконавчих органів. Наступне. Прибрати такі речення, як використовувати у публічних виступах лише правдиві та перевірені відомості, та в разі використання публічних виступів неправдивих або неперевірених фактів зобов'язані публічно визнати некоректність своїх висловлень. Ну, для цього це є забрати. Суд, да, то да, я не це буду... забрати. Депутат Олександр Довженіця запропонував виключити пункт, який обмежує висловлювання в інтернеті. Даю пропозицію, щоб його взагалі зняти, тому що в інтернеті в мене є там чи приватна сторінка, чи що інше, це моє особисте, і тому я не хочу зобов'язання мати перед по тим, що я хочу робити в себе в інтернеті. Ну, це такі дурнички. Голова регламентної комісії та питань етики Олександр Чубай вважає, що ніякі кодекси не зможе повпливати на депутатів краще, ніж їхня свідомість. Якщо поставити когось з палкою, який буде бити, результату не буде в цьому. Бо ми до всі... речі, ви не праві. Якраз з палкою результат був би на другий день, тільки ми цього зробимо. Ми всі дорослі і мудрі люди. Тому в більшості залежить від нашої свідомості. Олександр Чубай вніс ще одну правку. До слідування сімейним цінностям додав християнські. Після чого більшістю голосів кодекс етики затвердили. Як повідомив міський голова, невиконання його положень не передбачає кримінальних чи інших покарань. Наслідків то немає, що ви так боїтесь? Але ви обозначили собі контур, як не поводити. Тобто ми всі підтримуємо, що ми поводимося отак. Да. Це ж домовлено, все. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Рівненщина серед 19 областей України, де вже затверджені межі госпітальних округів та створені госпітальні ради. Таку інформацію, зібрану на основі всеукраїнського моніторингу, оприлюднила сьогодні експерт громадської організації центру «Ейдус» Ольга Зеленяк. Круглий стіл для обговорення питань формування та роботи госпітальних рад відбувся в обласному управлінні охорони здоров'я. Госпітальний округ – це об'єднання лікувальних закладів, що надають вторинну медичну допомогу. Нагадаємо, в рамках реформи у сфері охорони здоров'я на Рівненщині було створено 3 таких округи з центрами у місті Рівне, Сарне та Дубно. Ми підготували звіт, в якому зафіксовано стан цього процесу, зафіксовані проблемні питання. Ці питання і були в мене включені в звіт. Це те, що є певна неузгодженість між документами, які регламентують роботу госпітальної ради і іншим законодавством діючим. І взагалі ці документи, які регламентують роботу госпіталь, навіть так функціонування госпітального округу, да? Є там законодавство про місцеве самоврядування, законодавство про доступ до інформації, і певні положення цих законів діючих не були враховані в положенні про госпітальний округ. Органічні ягоди з Рівненщини хочуть імпортувати у Європу. Створити мережу вирощування і реалізації екологічно чистих продуктів покликаний спільний українсько-білоруський проект. Його фінансує Євросоюз. Проект розрахований на 14 місяців. А розпочали його реалізацію з відкриття консультаційно-освітнього центру на базі НУВГП. Валентина Гордич з подробицями. Трапезунд найбільший, грандіозний. Це один з найкращих сортів павлянківських. Більше 200. На власних 40 сотках Юрій Рейнський вирощує 70 різновидів цих горіхів. Усі методом органічного садівництва. Я намагаюся знайти такі форми і способи вирощування фундука, щоб вони забирали в мене найменше часу, найменше коштів і давали найбільше прибутку. Органічне землеробство, органічна їжа, нерафінована. Я думаю, що це пріоритет, який мусить бути розвинутий у нашому суспільстві. Саме тому пан Юрій ділиться своїм досвідом у рамках реалізації українсько-білоруського проєкту, спрямованого на вирощування екопродукції. Нашу лабораторію мікроклонального розмноження дуже цікавить зараз тема орехів і органічних орехів. Тому ми будемо мінятися компетенціями, дивитися, вивчати ваші компетенції в області органічного производства і розказувати, і ділитися нашими компетенціями в області вирощування ягод.
На органічне вирощування лохини, малини, полуниці та жимолості головним чином орієнтований проєкт, який поєднав Брестську і Рівненську область. Але ягодами не обмежиться. Буде дуже різна продукція, тому що настільки є різна продукція в сільському господарстві, настільки така буде перспектива її розвитку. Але починаємо у межах проєкту з ягідництва, найбільш такого високодохідного на перших етапах виробництва. Центр, який ми створимо в рамках проєкту, він буде тим меседжем, тим центром спілкування і розвитку. Отже, та освіта, бізнес, контакти і стратегії нашого уряду. Проєкт розрахований на 14 місяців і коштує приблизно 85 тисяч євро. Це кошти донорських європейських програм, серед яких і ГІС. Це перша така програма в Україні. Вона така, коли транскордонна програма, де немає країни-члена Євросоюзу. Це Україна та Білорусь, але вона фінансується з Євросоюзу. Це великий проєкт між двома університетами, цим та Полеським государством, державним університетом в місті Пінськ. Органікою на Рівненщині займається небагато фермерів, але вона дедалі популярніша, зазначає Анатолій Костик. Хлібороб сподівається, що завдяки проєкту охочих стане більше. Ми самі сіємо зерно, самі мелимо муку, самі печемо хліб. Хліб печемо, бачите, на заквасці, на природній, без термофільних дріжджів, які шкодять людському здоров'ю. Звичайно, він є дорожчий, тому що в основному це ручна праця. Наприклад, ми не користуємось пестицидами там чи гербіцидами. От з бурянами все робиться механічним способом. У рамках реалізації проєкту надаватимуть рекомендації, вчитимуть розробляти бізнес-плани і проєкти з вирощування і рекультивації земель. Організації екологічного бізнесу і туризму. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Інформаційна програма «День». Керівник Народного клубу «Верес» прийшов на сесію Рівнеради з проханням про фінансову підтримку. На розвитку клубу Олексій Хахльов просив 8 мільйонів гривень. Міський голова Рівно Володимир Хомко зазначив, що через субвенцію в обласний бюджет з міського гроші на «Верес» можна було б переказати. Але попередньо, за його словами, потрібно вивчити фінансові ресурси міської казни. Для цього на сесії створили тимчасову комісію, яку очолив депутат Ігор Ковалець, яка спільно з керівництвом клубу вивчить це питання. Нагадаємо, що «Верес» змінив місце реєстрації з Рівного на Львів, де зараз виступає. Дякую за підтримку спорту. Ви робите велику справу. Тому ми готові відповідати стабільністю. Верес нікуди не переїде. Він буде рівненським. Точно. І... Це зафіксовано на відео, шановні. Це документ. Це документ, так. Тому сподіваюся, що ми з депутатською комісією разом розпрацюємо всі механізми і вийдемо на суму, на процедуру і, відповідно, спортивні результати, підтримка вболівальників будуть прославляти далі наше місто, нашу Україну. Рибоохоронний патруль Рівненщини розробив онлайн-мапу з місцями нерестовищ. Тепер на сайті Держрибагентства рибалки можуть ознайомитися з переліком місць масового нересту риб та їх географічними координатами. Це дозволить їм уникати заборонених ділянок. Поки що в Україні такі мапи створено лише в 3 областях. Нагадаємо, з 1 квітня у водоймах розпочнеться нерест. Заборона на вилов риби та раків триватиме до 30 червня. Під час нересту дозволяється рибальство за межами нерестовищ однією поплавковою або донною вудкою з берега. Про виявлені порушення жителів краю закликають телефонувати на гарячу лінію управління. Рівнерада не підтримала звернення пасічників до Кабміну щодо 20-кілометрової буферної зони навколо міста. Бджолярі просять підтримати в забороні оприскування полів пестицидами. Між тим, голова спілки пасічників Богдан Лимар напряму звернувся до заступниці міністра аграрної політики Ольги Трофімцевої, яка перебувала сьогодні в Рівному. Вона, у свою чергу, запропонувала рівненським пасічникам увійти до робочої групи з питань бджільництва при Міністерстві агрополітики і спільно вирішувати цю проблему. Міністерство саме задекларувало, що із 61% розореності земель до 2022 року має зменшитися розореність земель, а це значить зменшення внесення пестицидів на розорених землях в Україні,
до 31-40%. Можливо, має сенс мати якогось плану меморандум, так, який на добровільній основі, але це вже дуже важливий сигнал, так, тобто, що добровільно СГ-виробники зобов'язуються дійсно відповідально відноситись до внесення усіх засобів захисту рослин чи пестицидів. І відповідно да інформувати пасічників, які працюють на їх полях. А з боку пасічників теж буде відповідальність, скажімо так, в тому сенсі, що вони теж мають інформувати СГ-виробників, коли, куди вони вивозять свої пасіки, да, де їх бджоли будуть знаходитись в той чи інший період часу, щоб СГ-виробник теж знав це і міг відповідним чином реагувати. Півсотні власних робіт, виконаних у стилях кубізму, абстракціонізму та графіки, презентувала рівнянка Наталія Брійчук. Дебютна виставка художниці під назвою «Пошук» відкрилася у галереї «Євроарт». Експозиція стала продовженням проєкту галереї «Євроарт для талановитих». На відкритті виставки побував Роман Сварида. Над цим натюрмортом 20-річна рівненська художниця Наталія Брійчук працювала близько 2 місяців. Вона мені дуже не подобалася з самого початку, от просто ненавиділа. Я зараз її обожнюю. Вона мені подобається, колір хороший вийшов, щось не є. Любий художник скаже, що він не любить свої роботи. Я вдома їх просто повертаю спиною, ну, тобто, щоб їх не бачити. Десь в якийсь дальний кут ховаю, щоб просто не дивитися на них. Тому що перші, мабуть, що пару місяців я їх ненавиджу, я на них не дивлюсь, я не малюю, я нічого не хочу робити. Рік пройде, 1,5 року, я їх достаю, я на них дивлюсь, мені вже починає подобатись. Шлях від ненависті до любові художниця пережила майже із кожним зі своїх полотен, які сьогодні презентувала у галереї «Євроарт». Півсотні робіт прикрасили 3 зали. Вони розділені за стилями – кубізм, графіка та абстракціонізм, а також за способом написання. Ось ці у стилі кубізму створені у студії разом із вчителем Анатолієм Іваненком. Графічні вдома. Графічні роботи, які займають 3-4 хвилини, я майже не дивлюсь на листок, я просто, скажімо, копіюю емоції, відчуття, що я відчуваю зразу на листок. А третій зал – це чистий пошук, ну, скажімо, в сучасності, те, що я відчуваю, те, що я шукаю, це інтуїтивний живопис. Виставка, яка отримала назву «Пошук», дебютна у кар'єрі художниці. This is an absolutely stunning exhibit. Це чудова виставка. Мені сподобалися усі стилі художниці, а найбільше її роботи у стилі кубізм. Дуже натуралістично і справді красиво. Бачила деякі з цих робіт, бо досить близько спілкуюся з Наталі, але більшість для них були для мене новинкою, і мені дуже подобається, що вони в різних стилях. Тобто я можу побачити Наталі з абсолютно різних боків, в абсолютно різних стилях. Я насправді дуже люблю її скетчі, такі мінімалістичні, вони мені надзвичайно подобаються, листівки дуже класні. І особливо от там є така картина «Дощ», вона просто моя улюблена. Побачити виставку робіт Наталії Брійчук «Пошук» у галереї «Євроарт» рівняни зможуть до 8 квітня. Роман Сварида, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Свіча до людської душі. Вечір поетичного настрою під такою назвою відбувся в обласній бібліотеці для молоді. Участь у заході, який присвятили Міжнародному дню поезії, взяли 6 місцевих поетів. Присутнім вони декламували власні твори, а також ділилися життєвим досвідом. Більше про це у нашому сюжеті. Так боязко сніг березневий падає, чіпляючись за спину сутулину. Люди стоять на зупинках, мов статуї, холодні, мовчазні, задумані. Поет Юрій Матвійчук декламує свій найновіший вірш «Я стомився». Поезія народилася в очікуванні весни. Над рядками автор працював близько тижня. Написав буквально тижню, можливо, 2 назад, коли вже було відчуття весни, але весни такої, як зараз за вікном, і немає, і не було. Ну, надіюся, вона буде. Саме про це буде твір. Читання авторських віршів – елемент вечора поетичного настрою «Свіча до людської душі», який в обласній бібліотеці для молоді присвятили Міжнародному дню поезії. Участь у заході беруть 6 місцевих поетів – Тетяна Сладковська, Валентина Люліч, Ірина Мельник, Юрій Матвійчук, Наталія Демедюк та Віктор Шупер. Слухачі, школярі, студенти та просто поціновувачі поезії. Для молоді, з моєї точки зору, це має подвійну, потрійну, там, не знаю, яку вагу, тому що крім елементарної емпатії, про яку ми вже говоримо, поезія розвиває такі людські якості, просто як якусь чутливість, якусь доброту, і розвиває елементарний інтелект, тому що синонімічні ряди, які використовуються, тому що намагання передати через метафори, через слово зрозуміти алегорії, за те, чого сьогодні не дає навіть школа, тому що все запрограмовано на логіку. Особливістю вечора стала презентація авторських поетичних відеоробіт. Це один, як один із способів донесення поезії до людини. Тобто людина не кожен прочитає книжку, не кожен, можливо, послухає, але
більш сучасний такий спосіб – це подивитися, як людина, сам автор, доносить, почути автора і побачити це все на власні оці емоції, слова, все побачити власні. А потім, можливо, як от показала практика, багато людей і цікавляться поезією. Як би там не було, але завтра прийде Різдво. Завтра впаде сніг, один на всіх, один за всіх. Значить так, хлопці, завтра молимось до своїх, і до опівночі обдзвонюємо святих. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День». На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті rtbr.ua, долучайтесь до нас і в соціальних мережах Facebook та Twitter. Я ж з вами прощаюсь. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!